Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Фрегат військово-морських сил Данії Айверх Вифалдити вирушив із свого базового порту у напрямку Суецького каналу. Про це повідомляється на офіційному сайті Міністерства оборони Данії. З інформацією, фрегат приєднається до сил коаліції, яка забезпечує захист цивільних суден у Аденській затоці та Червоному морі. Завдяки потужній зенітно-ракетній системі, корабель підсилить протиповітряну оборону на значних відстанях. Міністерство оборони Данії ухвалило рішення про посилення коаліції у Червоному морі після того, як ракета, випущена бойовиками з території Ємену, потрапила у танкер з нафтопродуктами. Крім того, фрегат планує приєднатися до операції Прасперати Гадеєн, керованої Сполученими Штатами, після отримання остаточного затвердження від парламенту, яке очікується 6 лютого. Недавно Франція направила другий фрегат до регіону Червоного моря, а Бельгія відправляє фрегат Луїзамарі для участі в місії Європейського Союзу. Фрегат Айверхвифалдит є головним кораблем серії, призначеним для забезпечення протиповітряної оборони на ешелонах. Корабель оснащений радіолокаційною станцією SMAT-L з активною фазованою антеною решіткою для виявлення повітряних цілей на великій відстані, а також багатоканальними антенними решітками АПА для наведення зенітних ракет. Запуск ракет здійснюється за допомогою вертикальної системи МК 41 на 32 комірки для ракет СМ Двасриї та системи управління вогнем МК-56 на 12 комірок для ракет ЕССМ.